Так, я зараз буду звертатися до Артура. Артур, ти зараз сюди, коротше, закидуєш пісеньку з андерграунду першого. Ерандондон. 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 Оу. Що? Назад. А як назад? Ага, окей. Так, тобто нам треба в парашу? Фу, смердить. Хоророві Аря, це жорстко, у тебе сталеві нерви. Все заради вас, друзі, реально. Якби не стріми, хер би я їх проходив. О, бля! Так, знову. Що тут? Ну як я прочитаю, якщо в тебе руки, блін, як у інваліда? Вибачай. Тепер до балабончику. Балабончику, ми вже їдемо. Ми зараз будемо тебе фінгерити. Ой, іди нахуй. Так, так, що? Ти що, бляха, ти що твориш? 80. Та ні, дебіл. Сука. 80. А що з тебе з пальцями? 4. Та йоханий. 90. Може так? А? 80? 4? 90? 5. Дякую! Хто тут? Піца? Ти не йобнись, будь. Ні-ні-ні-ні! Пізда рулю і сідлу. Братішка, я тобі похавати приніс. Хавай. Ізі, ти йобаний! Ні-ні, до мене не потрібно, я тут сам по собі і все, бувай. Так, зйобуємо, нахуй, нахуй. Що ви тут робиш? Іди нах! Іди нах! Підарас. Сука. Підарас все-таки за мною їде. Так, куди нам, блядь? Куди нам, блядь? Куди нам, блядь? Куди, давай, хоч кудись! Хоч кудись йобаємо нахуй! Нахуй! На... Ти, блядь, повертай, дебіл! Імбіцил, сука! Та давай, блядь, не напрягай мене музикою! Газуй! Газуй, блядь, звідси нахуй! Давай! Що там, де він? Блядь, підарас! Повзеш, сука! Розвертайся, йолуб їбаний! Ну, блядь, давай! Чого він не дожрав того тіпа? Як ти так швидко це робиш? Фу! А як він мене так швидко побачив? Давай, блядь! Давай, блядь, курчавий! Хуяй, хуяй, накидуй, блядь, накидуй! Накидуй, братан, я в тебе вірю. Давай, блядь, тільки не в'їбися! Я хотів сказати, похуй, їдемо сюди вже! Похуй, просто їдь! Просто їдь! Просто їдь! Просто, блядь, їдь, будь ласка! Просто їдь, не зупиняйся, я в тебе вірю, бляха! Давай, їбаш, їбаш! Він Дізель, ти ж пам'ятаєш, як ти їздив! Ти ж пам'ятаєш своє минуле! Тільки давай, не в'їбись, будь ласка! Не в'їбись ніде! Просто попрямій, бляха! Їбаш! Їбаш, як Боже! Іди нахуй, двері, чи що ви там таке? Просто зйобимо нахуй! Зйобимо нахуй звідси! Ні! Все, в пізду цей VR, я не хочу, ні-ні-ні, ніякої пар 2, все. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, в пізду, 2 години згоден, тільки на Half-Life, Half-Life Alyx. Ніякі горори 2 години більше, ви що? А що таке? А чого чіпиться? Я тут. Ой, блядь. Що там, прогрузилося чи ні? Залагало щось. Ну, сама гра каже, бачите, лагає, типу, Владос хорош. Бачите, гра лагає, все. Не пограємо. Ай-яй-яй, як шкода. Ай-яй-яй, як шкода, в пізду.